До кінця 2015 року на Буковині планують завершити зведення об'єктів соціального значення. Серед них – дитячі садки та загальноосвітні школи. Щоправда, роботи поки гальмуються, оскільки затягуються тендерні процедури. В місті Сторожинці – дитяча установа. Це в місті в селі Кулінківці Хотинського району теж дитяча установа. Це добудова пологового будинку в Хотині. Це такі є ключові об'єкти. До 1 грудня, за словами Олександра Фищука, планують освоїти кошти з Фонду регіонального розвитку з капітальних видатків на ці соціальні об'єкти. У Чернівецькій ОДА сподіваються, що вже за день-два роботи на будівництві будуть більш масштабними та активнішими. В перших числах грудня ми освоїмо повністю фінансовий ресурс, який виділений на школу Йорданешти Глибоцького району, на школу в Кільменецькому районі. Це два таких об'єкти. На Буковині розпочалася реалізація пілотного проєкту з ремонту доріг за рахунок коштів, зароблених поверх плану Чернівецької митниці. Тобто 50% надходжень залишається у краї для автошляхів. За два останні місяці сума назбиралась чимала, більше 52 мільйонів гривень. І вони, за словами експертів, наразі на казначейському рахунку, однак незабаром будуть витрачені на будівництво дорожньої траси від Снятина до пункту пропуску Мамалига. Протягом десь 2-3 днів вже приступлять повноцінно до роботи. І використання. Учасника Євромайдану буковинця Сергія Вороновського, який у столиці загинув 19 березня минулого року, нагородять посмертно орденом Героїв Небесної Сотні. Чоловік родом із Республіки Білорусі, однак у свій час переїхав в Україну. Жив та працював у селі Черленівці Новоселицького району. Останнім місцем його роботи був Черленівський цегельний завод, де він працював зварювальником. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.